Но, понимаете, ситуация вообще получается, ну, скажем так, не очень даже красивая, да, когда мы уже вынуждены просить помощи и поддержки у Европейского парламента, не надеясь на собственное правительство и теряя веру в том, что это может быть. И мы даже понимаем, какой вот резонанс это может получить, в том числе, и как это могут использовать и наші враги при этом. Ні, ну давайте все ж таки базово подивимось, а чи не ці самі вороги взагалі за цим стоять. Що не те, що вони можуть цим скористатися, ну, бо їм раптом допомогла чиясь там дурість, чи як там було у Ільфа і Петрова головотяпство со зломом. Так от боюсь, що ні. Боюсь, що не той випадок. Справа в тому, що ситуація з каналом АТР, вона лягає в загальну канву. І оцієї загальної спроби, скажімо, замовчати Крим і підготувати його до поливу українською водою. От, це одна, скажімо, взагалі, одна лінія, можна сказати, одна історія, але це лягає в ширший контекст. От, ну, наївна людина із Литви, от, ну, людина вже живе в Євросоюзі, от, він багато що собі уявляє трошки спрощено. Він каже, що як так дивно, що там на шостому році окупації, чи там 6 років окупації можуть припинити фінансувати АТР. А це просто так само дивно, як через 6 років з початку українсько-російської війни можуть запропонувати просто перестати стріляти. Можуть відвести війська і здати позиції російським формуванням, можуть віддати Росії Цемаха. От, в гуманітарній політиці йде абсолютно те саме. Це стосується не лише АТР. Подивіться на зміни в керівництві Держкіно і на припинення взагалі фінансування українського кіно, яке останні 4 роки якраз мало державну підтримку і почало піднімати голову. Подивіться на законодавчі ініціативи стосовно змін мовного закону. Це все частина одного. Російська Федерація зараз веде тут агресивну гуманітарну політику, яка має обнулити все те, якраз чого ми добились тут в тилу за 6 років війни. Тут в тилу йшла українізація, тут в тилу формувалась, скажімо, інформаційна політика кримських татар, дійсно своя, насправді ж незалежна інформаційно і від Києва, і, на щастя, підтримана фінансово державою. Так от, це все воно лягає в... Це все речі, які заважають російському імперському проєкту. Це все, що заважає інтегрувати назад Україну в цілому. От, і кримські татари, і українські патріоти однаково є кісткою в горлі у Російської імперії. І зараз в гуманітарній політиці робиться все, щоб обнулити і досягнення кримських татар, і досягнення українських патріотів. І, як там каже один відомий російський пропагандон, совпадіння? Не думаю. Це однозначно не совпадіння. Це частина єдиної інформаційної війни проти нас, яку на 6-му році ми почали програвати, тому що тепер ця війна ведеться не тільки напряму із Москви, а ще й ретранслюється через Печерські пагорби.